Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про те, як змінилася робота Дніпровського міського транспорту після послаблення карантину. У нас в гостях Іван Васючков, спеціаліст департаменту транспорту міської ради Дніпра. Доброго дня, пане Іване. Доброго дня. Розповідайте, що змінилося? З 12 травня транспорт міський, він перейшов з спеціального режиму до режиму так званого звичайного режиму руху. Тобто, що це дало? Це, по-перше, збільшило кількість маршрутів. Якщо до цього в спеціальному режимі у нас працювало 34 маршрути, то трамвайних, тролейбусних та автобусних, то станом на сьогодні у нас вже працює 72 маршрути. Також це додало і кількість самого транспорту по місту Дніпро. Якщо у спеціальному режимі по місту курсувало близько 250 одиниць рухомого складу, то станом на сьогодні по автобусним маршрутам це 391 транспортний засіб та електротранспорту 215 транспортних засобів. Тобто кількість транспортних засобів збільшилась також вдвічі. Що це дало по можливостям пасажирських перевезень? Це збільшило кількість пасажирських перевезень близько в 2,5 рази загалом. Та дало більш гнучкі можливості для містян для переміщення по місту. З 12 травня, після пом'якшень карантинних обмежень, до міської ради звернулося додатково вже станом на сьогодні більше 2,5 тисяч суб'єктів господарської діяльності. І загальна кількість спеціальних квитків, які були видані за цей період, близько 32 тисяч. Тобто з початку карантинів ми вже видали спеціальних квитків для 6,5 тисяч суб'єктів господарювання. Загалом загальної кількості близько 200 тисяч спеціальних квитків. Сьогодні у нас працює 5 пунктів видачі спеціальних квитків. Це тролейбусне депо номер 2 на проспекту Богдана Хмельницького. Це автотранспортне підприємство 11205 на вулиці Калинової, 87. Це Самарська районна в місті Дніпрі-Рада та Новокадацька районна в місті Дніпрі-Рада. Та у міської раді також є пункт видачі. Загалом на видачу працює більше 30 співробітників. Є черги, але вони рухаються дуже швидко. Тобто протягом дня, якщо людина приходить там близько 12 або 1 години, зранку не раджемо приходити, тому що така є у нас особливість, що люди приходять о 8, о пів на 9, о 9, і до початку пункту роботи, який працює з 10 до 16, вже створюється черга. Тому найкращий час, коли можна прийти за перепуском, щоб отримати її швидко, це близько 1 години, 2, 3. І працюємо до останньої людини у черзі. Загалом середня тривалість в цій черзі близько 15 хвилин. Тобто довго чекають тільки тих, хто приходить ще до початку роботи пункту видачі. Чи працюють ці пункти видачі на вихідних? На вихідних ці пункти видачі вони не працюють, тому що приміщення зачинені, тому немає можливості організувати роботу на вихідних. Скажіть, чи може звичайна людина, яка не працює в якійсь критичній службі або там в супермаркеті, да, як, ну, там, директор якої подав список, да, отримати білет? Ну, от сьогодні звичайний приклад. Мені подзвонила мама загиблого бійця і запитала, чи можливо їй отримати спецпропуск, тому що їй потрібно поїхати до юриста, там в аптеку чи ще кудись. Чи може от звичайна людина отримати цей пропуск? Вже не стоїть питання в співробітниках критичної інфраструктури, тому що Кабінет міністрів він дещо розширив цей перелік громадян, які мають право користуватись громадським транспортом. Але фізична особа, звичайна, вона може отримати право виключно, якщо це якісь критичні умови, тобто якщо це необхідні якісь медичні процедури, та є підстави для отримання, тобто довідка або виписка якась, або направлення від лікаря для того, щоб проходити якісь критично важливі для життя людини процедури. В інших випадках не можна? В інших випадках поки що Кабінет міністрів забороняє звичайним громадянам для зменшення кількості контактів пересуватись міським транспортом. Ну і от з цього випливає питання, ви на нього майже відповіли, тим не менш, чи є люди, які ну, не отримають там квитки і до коли це буде, якщо їм є? Так, якщо казати про ті звернення, які до нас надходять, то кожен третій він отримує відмову у видачі квитку, тому що немає підстав законних для того, щоб він її отримав.
Це звичайні фізичні особи, в яких немає... Саме так, саме так. Суб'єкти господарювання майже всі можуть працювати та користуватися, а звичайні фізичні особи, на жаль, Кабінет міністрів не передбачив можливість пересування міським транспортом. А чи є інформація, як довго будуть діяти спецпропуски? Ну, ці жовті куточки. Вони будуть діяти до закінчення карантинних обмежень або до того часу, поки Кабінет міністрів не внесе відповідні правки до постанови номер 211 від 11 березня 2020 року. Тобто це не міська рада ввела ці обмеження, це Кабінет міністрів по всій Україні ввів такі обмеження, тому ми не можемо бути вище, ніж постанова Кабінету міністрів. Я зрозуміла. І ще раз для наших телеглядачів, які нас дивляться і слухають, як отримати оцей білет от, покроково, да? Що от я прокинулася сьогодні і розумію, мені потрібно. Для того, щоб отримати, зараз найшвидший спосіб – це написати заяву на ім'я голови міської комісії з питань ТЕБ та НС Лисенко Михайла Олександровича та з цією заявою та посвідченням особи підійти до пункту видачі. Це найшвидший варіант. Зараз є інструкції, відповідно до яких на пунктах видачі розглядають дуже швидко ці заяви. А які саме знадобляться документи, що крім цієї заяви ще має при собі мати людина? Станом на сьогодні у нас існують державні реєстри, тому перевірка даних, які є в цій заяві, вона відбувається на місці. Тобто наші люди, які працюють на пунктах видачі, вони перевіряють в державних реєстрах, чи є такі, там, наприклад, фізична особа-підприємець або товариство з обмеженою відповідальністю, чи відповідають види діяльності тим, що дозволені для пересування в громадському транспорті. Тобто це відбувається вже в пунктах видачі. Додаткових витягів або чогось там іншого не потрібно. Тобто, якщо в тебе є там родич, да, який вимагає якогось догляду, або він знаходиться в лікарні, тобто ще має бути якась довідка? Так, так. Якщо це критично важливо для життя людини, то для цього так потрібно якесь бути підтвердження того, що є нагальна потреба для таких дій. Іване, у мене таке питання. От сьогодні буквально зранку міністр Криклі в ефірі 1+1 висловив ідею, що у зв'язку з пандемією коронавірусу необхідно взагалі відмовитись від маршрутних таксі, від спринтерів і перейти на автобуси або на електромобілі. От чи чули, і цим буде займатися, за його думкою, саме місцева влада. Чи чули ви про таку ініціативу і яке ваше ставлення до неї? Дивіться, мені як співробітнику департаменту транспорту, як посадовій особі, ну, мабуть, не варто якось коментувати політичні якісь заклики. Так? Тобто ми бачимо виключно політична заява, тобто ми бачили такі заяви від попередніх та передпередніх міністрів інфраструктури, але, на жаль, держава не робить якихось конкретних законодавчих механізмів для того, щоб ці практики були застосовані органами місцевого самоврядування. Наприклад, Дніпровська міська рада зверталась до Міністерства інфраструктури та надавала лист згоди та підтримання реформи транспортної, так званого переходу на оплату транспортної роботи. Але, на жаль, міністерство вже понад 8 місяців бойкотує цю роботу. Тому такі політичні заяви, ну, їх складно коментувати. Набагато легше буде коментувати, якщо буде якийсь конкретний вже закон, відповідно до якого... Чи буде це можливо, чи не буде це можливо. Поки що немає жодних від Міністерства інфраструктури законодавчих ініціатив, окрім тієї, з якою звернулася саме Дніпровська міська рада, яка зараз знаходиться на розгляді у Міністерстві інфраструктури. Ще один момент уточню. От ви сказали, що в принципі буде діяти спецквитки до кінця карантину. Чи правильно я розумію, що на сьогодні це 22 травня? Чи як? Ну, зрозуміло, прем'єр Шмигаль заявив, що карантин фактично повністю знімуть тільки після того, як вакцину винайдуть. Але на сьогодні більш конкретно відома якась дата? Дуже важко щось казати з цього приводу, тому що ще місяць тому це була дата 25 квітня, потім продовжили дію карантину до 11 травня, зараз до 22 травня. На жаль, якихось... Передбачень зараз зробити важко, але вочевидь, що це не закінчиться 22 травня. Тобто, відповідно до тих даних, які подає навіть Міністерство інфраструктури та Кабінет міністрів, зняття карантинних обмежень вони будуть відбуватись поетапно. Етапи зараз міняються в міністерствах кожен тиждень, тому важко щось сказати, коли це буде закінчено. Тому що
ми не бачимо якоїсь чіткої програми від уряду з приводу зняття цих обмежень. Такої, щоб вона була там якось там проголосована в квітні і відбувалась поетапно. Тому що етапи, ще раз кажу, вони міняються постійно. Зараз ми бачимо вже зовсім інші етапи від тих, які вони показували по півтори-два тижні тому. Передбачити це неможливо, на жаль. Як все-таки позбутися черг, якщо всі прийдуть все одно в один і той же час, да, там, на 13-ту чи на 15-ту, все одно буде скупчення людей. Раніше можна було отримати цей спецквиток якось централізовано, да, приходила одна людина від одного підприємства і отримувала на всіх. А ось зараз ми спостерігаємо черги і нерви у людей. Як цього позбутися? Зараз так само більшість людей, з яких які стоять в чергах, це фізичні особи підприємців, яких одна, два, три, чотири найманих робітників. Тільки справа в тому, що заздалегідь Кабінет міністрів не видав відповідні нормативно-правові акти, не дозволив їм, наприклад, видавати вже почати заздалегідь ці спеціальні квитки для того, щоб розтягнути це у часі. Тобто цей дозвіл вони надали тільки з 11 травня, тому усі 4,5 тисячі суб'єктів господарювання, вони в один той день, там вівторок, в середу, пішли до міської ради за отриманням спеціальних квитків. Для цього ми відкривали додаткові пункти видачі. Тобто треба було спочатку розуміти, що якщо ви відкриваєте можливість для роботи великої, дуже великої для України, це понад там 400-500 тисяч суб'єктів господарювання, великої кількості таких суб'єктів, то треба було це розтягувати по часу. Або заздалегідь вже розпочинати там якісь дії на випередження, скажімо так. Іване, ще один момент хотів уточнити. От буквально півгодини тому я їхав по набережній, да, у дорогому тролейбусі. От 121-х я не бачив. У зв'язку з цим питання, чи є розуміння того, коли відновиться робота усього транспорту маршрутного у межах міста Дніпро? Ми над цим зараз працюємо. Треба розуміти, що транспорт, який простояв понад півтори місяці, це транспорт, який потребує додаткового технічного обслуговування. І дуже важко, от ви бачите, зараз у нас працює 390 одиниць транспортних засобів, які були підготовлені протягом півтори тижня, коли ми вже розуміли, що з 12 травня буде перехід до звичайного режиму руху. Весь цей час додатково ще підготовуються транспортні засоби, викликаються водії, тому що треба розуміти, що під час спеціального режиму у нас з 2000 водіїв залишилось працювати тільки 250-300 водіїв. Інші вони йшли на якийсь там за власний рахунок або за виплачувальну відпустку. І зараз всіх відшукати дуже важко. Частина з них, вона мешкає в приміській зоні або навіть в інших містах, там, в Кам'янському, Новомосковську, та приїжджала до Дніпра на роботу громадським транспортом також. Зараз сполучення міжміське, воно зупинено повністю, і приміське в тому числі. Тому є складнощі з тим, щоб ці водії добралися до Дніпра на місце роботи. І вже найближчого часу ми будемо анонсувати відкриття додаткових маршрутів по Дніпру. Це, мабуть, буде вже з наступного тижня. Крім тих 39, що вже з вівторка запрацювали. І так поетапно також ми будемо відкривати. Вже будемо бачити, що в нас вже готові до експлуатації там, на понеділок, наприклад, там, 300 додаткових транспортних засобів. Відповідно, будемо відкривати нові маршрути. Тобто зараз ці маршрути, які вже відкриті, в них логіка була проста. З'єднати всі віддалені райони міста з центром або з вокзальною площею. Для того, щоб люди могли пересісти та поїхати далі в інший район. Найбільше, на жаль, у нас не вдалося нам за півтори тижні ні транспортних засобів підготувати, ні персонал відновити його на посадах. От стосовно персоналу, хочу уточнити. Ви сказали, що частина звільнилась, частина там пішла чи за власний рахунок, чи просто у якусь оплачувану відпустку. От плюс-мінус по цифрах. Є якась інформація, скільки водіїв було звільнено або звільнилося? І скільки взагалі обслуговують транспорт міста? Ну, загальної інформації по всім 19 суб'єктам господарювання автоперевізників у нас, на жаль, немає. Ми не маємо права втручатись в їх господарську діяльність та вимагати від них цих цифр. Але сьогодні вже працює близько тисячі водіїв,
І нам треба ще додатково 400-500 водіїв для того, щоб наступний етап запускати, для того, щоб відновляти сполучення між там, найближчими районами, наприклад, Придніпровським, Перемогою та Тополем і таке інше. Тобто сьогодні це близько 1000 водіїв, які працюють на 390 транспортних засобах. Скажіть, а чи є якісь обмеження за кількістю пасажирів в транспорті? Так, ці обмеження, вони також встановлені постановою Кабінету міністрів номер 211. Станом на сьогодні це обмеження в кількості місць в салоні автобуса. Тобто, якщо ми кажемо про спринтер, це 18 людей, якщо ми кажемо про Богдан Еталон, це від 16 до 22 людей. Якщо ми кажемо про великі автобуси, зелені, які у нас працюють на 38 маршруті, це 27 людей. Тобто, великий автобус сьогодні може перевозити людей в півтори рази на 9 людей більше, ніж спринтер. Чи є це нормальним? Ну, дуже важко сказати. Тобто ми пропонували Кабінету міністрів для того, щоб вони також переглянули ці обмеження, тому що треба розуміти, що великий автобус він майже в три рази більший, ніж спринтер, але перевозити може тільки на в півтори рази більше людей. Стоячі пасажири сьогодні заборонені. Є випадки, коли люди бачать, що в тролейбусі або в автобусі їде стоячий пасажир, але якщо придивитись, то дуже часто ми побачимо, що є вільні місця, але люди для того, щоб тримати соціальну дистанцію, не сидяться поруч з іншою людиною, а стоять там посеред салону. Тому що люди розуміють, що треба друг від другу трошки віддалятися. Дякую за те, що ви завітали до нас на прес-конференцію. З нами був Іван Васючков, спеціаліст департаменту транспорту Дніпровської міської ради, який розповів, як працюватиме і як вже запрацював міський транспорт під час пом'якшення карантинних заходів. Дякую вам за увагу, передаю слово своїм колегам. До побачення.